Патріот – зенітний ракетний комплекс, основний зенітно-ракетний комплекс армії США виробляється американським оборонним підрядником Рейсон Technologies. Серцевиною системи є радар Ан mpq 53 Patriot, за назвою якого отримав свою назву сам комплекс. Це багатоцільова радіолокаційна станція з пасивною фазованою антенною решіткою та працює у G або H-діапазонах. З моменту коли зенітно-ракетний комплекс Патріат був прийнятий на озброєння у 1984 році, в нього було інтегровано три покоління радіолокаційних станцій. Кожне нове покоління збільшувало вогневу потужність за рахунок поліпшення характеристик виявлення та супроводження цілей на великій відстані. Максимальна дальність виявлення повітряних цілей складає 170 кілометрів. Радіолокаційні станції не лише виявляють цілі, але й виконують завдання пошуку супроводження, створення радіоелектронних перешкод та наведення ракет ПАК 1 та ПАК 2 з напівактивною головкою самонаведення. Ці радарні станції становлять основу систем виявлення зенітно-ракетного комплексу «Патріат» у Збройних силах України. Навіть нещодавно введені оновлення програмного забезпечення дозволили їх використовувати для боротьби не лише з повітряними цілями, а й з гіперзвуковими ракетами російського виробництва кинжал, НМП-65, яка входить до другого покоління радарних станцій, спрямована на поліпшення виявлення повітряних та балістичних цілей шляхом підвищення потужності антенної решітки. Її використання можливе з ракетами МИМ 104, ПАК, 2 та МИМ. -2. 104 f пак 3 емеси. Антена використовує понад 5 тисяч прийомно передаючих модулів для високошвидкісного сканування повітряного простору, а максимальна дальність виявлення повітряних цілей становить понад 150 кілометрів. Знову ж таки. У 2017 році було впроваджено модернізований варіант Ан МПК a де пасивна решітка була замінена на активну, а також були додані дві додаткові решітки для розширення виявлення на 360 градусів. Радарна станція Лтамц, що входить до третього покоління радіолокаційних станцій для зенітно зенітно-ракетний комплекс Патріат, використовує активну фазовану антенну решітку, «Афар» замість пасивної. Це забезпечує кращі можливості виявлення малорозмірних повітряних цілей, покращену перешкоду захищеність, більшу швидкість сканування та ідентифікації цілей. У ракетному озброєнні також можна виділити три покоління ракети МИМ 104А, перше покоління засобів знищення повітряних цілей з обмеженою можливістю перехоплення балістичних цілей. Наразі новішою версією зенітно-ракетний комплекс Патріат ЄПАК. 3. призначена для перехоплення балістичних ракет малої та середньої дальності на термінальній траєкторії польоту. Це вимагає високої точності, швидкості опрацювання даних та високої маневровості ракети, але вдалося досягти цієї мети.